Шановні колеги, продовжуємо наш інформаційний марафон. І зараз ми заслухаємо презентацію спікера Служби безпеки України щодо ходу розслідування трагедії MH17. Сьогодні наш спікер Віталій Маяков, заступник начальника головного слідчого управління СБУ, член міжнародної слідчої групи. Просимо до слова. Мене вже представили. Враховуючи актуальність сьогоднішнього зібрання, керівництво Служби безпеки уповноважило мене зробити невеликий виступ з приводу цієї жахливої трагедії. Якщо коротко історію, якраз цього дня, в 14-му році, я був на службі. Після 16-ї години надійшло повідомлення про збиття над Донбасом пасажирського літака «Боїнг». Відразу було розпочато досудове розслідування слідчими головного слідчого управління у кримінальному провадженні за частиною 3 258 Кримінального кодексу України. Це терористичний акт, що причинив загибель людей. І розпочалася, практично створена була група з найбільш досвідчених фахівців головного слідчого управління, оперативних підрозділів, експертів. І розпочалася практично цілодобова робота по розслідуванню цього провадження. Враховуючи, що потерпілими були громадяни ще чотирьох країн, 7 серпня 2014 року, відповідно до норм міжнародного права, Генеральним прокурором України було прийнято рішення про створення міжнародної слідчої групи, куди увійшли слідчі та детективи і поліцейські України, Нідерландів, Бельгії, Австралії. І пізніше приєдналася до цього розслідування Малайзію. Хочу відразу пояснити, можливо, упередити деякі питання. Робота слідчої, міжнародної слідчої групи побудована таким чином, що оприлюднення інформації за результатами розслідування можливе лише за взаємною згодою сторін. Ви знаєте, що 19 червня цього року в Нідерландах відбулася чергова презентація за результатами розслідування, результатами роботи міжнародної слідчої групи, і тому я можу надати інформацію лише в тих рамках, що були доведені Генеральним прокурором, головним прокурором Нідерландів і іншими. Ви, мабуть, бачили. Проведено дійсно величезна робота. За результатами встановлено точний час та маршрут, за яким самохідна вогнева установка зенітно-ракетного комплексу «Бук» була незаконно переміщена з території Російської Федерації до України. Час здійснення запуску зенітної ракети та місце старту цієї ракети. Час та маршрут, за яким «Бук» було вивезено до Російської Федерації. Чому на це потребувалося так багато часу? В принципі, більшість всього була встановлена станом на вересень 2016 року. Але ще майже 4 роки, 3 роки треба було для того, щоб однозначно встановити, хто ж саме з осіб причетний до цього і які їх роль. Тому що ви розумієте, що якщо слідчий і оперативник не можуть підійти до місця вчинення злочину, а це тимчасово окупована територія України, то робота значно ускладнена. І тим не менш, нам спільно з міжнародними партнерами за процесуального керівництва Генеральної прокуратури України, міжнародній слідчій групі вдалося це зробити. Встановлено більше 150 осіб, причетних до транспортування самохідної зенітної установки «Бук» з території Росії до тимчасово окупованої території Луганської і Донецької областей і потім назад її до Росії, її охорони та виходу на бойову позицію для здійснення збиття літака. На брифінгу, який відбувся 19 червня, всю світову спільноту було повідомлено про те, що зібрано беззаперечні докази, які дали змогу слідчим Служби безпеки здійснити повідомлення про підозру чотирьох осіб. Троє – це громадяни Російської Федерації Гіркін, Дубінський, Пулатов та одного громадянина України Харченка. Також на підставі
підписаних додаткових угод і враховуючи зміни, які Верховною Радою було внесено до чинного кримінального процесуального законодавства України, зараз відбувається передача матеріалів кримінального провадження щодо цих чотирьох осіб правоохоронним органам Нідерландів, де у березні наступного року буде відбуватися судовий розгляд по обвинуваченню цих осіб. Хочу відразу пояснити, що досудове розслідування продовжується, з'ясовується конкретна роль ще, як бачите, 150 осіб, і по всім ним будуть прийняті відповідні рішення в залежності від того, які докази ми отримаємо, тому що, звичайно, особа, яка рядовий бойовик, який супроводжував цей БУК на певному етапі, він, звичайно, буде притягнутий до кримінальної відповідальності за участь у діяльності терористичної організації. А як його дії будуть кваліфіковані в частині збиття Боїнга, це буде визначатися в кожному конкретному випадку. Після цієї презентації в Нідерландах, що відбулася, на сайті Служби безпеки України за це ж 19 червня цього року опубліковано повідомлення про підозру, 4 повідомлення про підозру зазначеним особам. Я думаю, що багато хто з вас з ним знайомився. Я, щоб проілюструвати, зачитаю деякі моменти з цього повідомлення про підозру Гіркіну. Досудовим розслідуванням встановлено, що громадянин Російської Федерації Гіркін Ігор Всеволодович, перебуваючи на території Донецької області в 2014 році, за попередньою змовою групою осіб, брав участь в організації вчинення терористичного акту, тобто застосування зброї, а саме належної Збройним силам Російської Федерації, військової техніки, самохідної вогневої установки зенітного ракетного комплексу «Бук», наслідком якого стало знищення о 16 годині 20 хвилин 17 липня 2014 року пасажирського літака «Боїнг» з реєстраційним номером рейсу MH17, що призвело до загибелі 298 осіб. Я думаю, всім зрозуміло, що кожне слово з повідомлення про підозру, воно підтверджено зібраними доказами. Так, у період березня-квітня 2014 року на виконання попередньо розробленого військово-політичним керівництвом Російської Федерації злочинного плану, спрямованого на порушення територіальної цілісності України та зміну меж її території, службові особи спецслужб та Збройних сил Російської Федерації шляхом віддання наказів підлеглим співробітникам та військовослужбовцям організували на території Російської Федерації та тимчасово окупованій території АР Крим навчання, фінансування та матеріальне забезпечення озброєних злочинних груп. Ці незаконні збройні формування під безпосереднім керівництвом розвідувально-диверсійних груп, які очолювали кадрові офіцери Головного управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації, колишня ГРУ, зараз воно називається Головне управління, діючи на виконання наказів представників влади Російської Федерації і посадових осіб Збройних сил Росії, створили контрольовані ними терористичні організації «Донецька Народна Республіка», так звана, і «Луганська Народна Республіка», та увійшли до їх структури. Зокрема, 7 квітня 2014 року на території Донецької області створено терористичну організацію ДНР, у складі якої створено незаконні озброєні підрозділи. Координація діяльності цієї терористичної організації, як її фінансово-матеріальне забезпечення, в тому числі зброєю, боєприпасами, військовою технікою, здійснюється представниками влади та Збройних сил Російської Федерації. Як ви знаєте, в липні 2014 року відбувалися великі бої на Савур-Могилі, тому що бойовики отримали при підтримці Збройних сил Російської Федерації отримали команду пробити коридор від тимчасово окупованої території до кордону з Україною для того, щоб з'єднатися з Росією. Але їм це не вдалося, і вони запросили додаткове у підтримку озброєнням
від Російської Федерації. Посередником у цьому процесі виступив всім нам відомий ТВО глави Республіки Крим Аксьонов. Хочу трохи повернутися назад і знову зачитати фрагмент з повідомлення про підозру Гіркіну. У період квітня-червня 2014 року на виконання визначених йому керівництвом Збройних сил Російської Федерації завдань Гіркін, перебуваючи в Слов'янську Донецької області, використовуючи з метою конспірації анкетні дані Стрілкова Ігоря Івановича та ідентифікуючи позивні «Стрілок», він же перший, створив незаконний збройний підрозділ терористичної організації ДНР, до складу якого залучив військовослужбовців Головного управління Генерального штабу Збройних сил Росії, а також декілька тисяч осіб із числа проросійськи налаштованих мешканців Донецької та Луганської областей та громадян Російської Федерації, які виявили бажання брати участь у діяльності терористичної організації ДНР. У тому числі громадянина РФ, на той час полковника Головного управління Генерального штабу Збройних сил Росії, 2 серпня 2014 року, з нагоди Дня повітряно-десантних військ йому присвоєно військове звання генерал-майор Дубінського Сергія Миколайовича, ідентифікуючий позивний «Хмурий», громадянина РФ Пулатова Олега Юлдашевича, ідентифікуючий позивний «Гюрза», громадянина України Харченка Леоніда Володимировича, ідентифікуючий позивний «Крот», а також інших осіб, які вступили в попередню змову щодо вчинення терористичних актів та інших особливо тяжких злочинів на території України, зокрема у Донецькій області. Я думаю, з того, що вони використовували документи прикриття та позивні, ви розумієте, наскільки складною і копіткою була робота, і всі їх публічні виступи, переважній більшості, здійснювалися в масках з закритими обличчями, для того, щоб їх ідентифікувати. Для прикриття перекидання зенітно-ракетного комплексу «Бук» на території України в зенітно-ракетній бригаді, там перекладач говорив аеромобільна, це зенітно-ракетна бригада, військова частина 32406, дислокована в місті Курську, отримала наказ на передислокацію в Ростовську область, нібито для навчання. Проведення навчань. Для підтримки наступу бойовиків на Савур-Могилі в ніч з 16 на 17 серпня 2014 року самохідну вогневу установку ЗРК «Бук» 53-ї зенітно-ракетної бригади, бортовий номер 3Х2, незаконно переміщено через державний кордон України з Російською Федерацією за маршрутом місто Донецьк Ростовської області, селище міського типу Сєвєрний Луганської області, місто Сорокіно, колишній Краснодон Луганської області. При цьому з метою конспірації присутності військової техніки Збройних сил Росії на території України бортовий номер був повністю зафарбований. О 9 годині 8 хвилин 17 липня 2014 року особа з ідентифікуючим позивним «Бібліотекар» доповів своєму керівникові полковнику Дубінському, полковнику ГРУ ГШ, що доставив ЗРК «Бук» разом з екіпажем до міста Донецька. Це вже нашого Донецька. О 9 годині 53 хвилини 17 липня 2014 року Дубінський дав вказівку особі з позивним «Бібліотекар» передати СВУ ЗРК «Бук» іншому підлеглому бойовики терористичної організації ДНР Харченку, який для конспірації використовував позивний «Крот». Для того, щоб було зрозуміло, відразу скажу, бо коли спершу презентували певну інформацію, чому ми не попередили це. Для того, щоб отримати, тобто прослуховування в режимі онлайн не здійснювалось. І для того, щоб отримати оцю інформацію, потрібно було більше року працювати фактично всій службі безпеки у взаємодії з представниками міжнародної слідчої групи, а потім ще більше 3 років для того, щоб ідентифікувати цих осіб.
Тому будь-які звинувачення про те, що ми знали і не попередили, тут, я думаю, ви розумієте, що безпідставні. О 9 годині, 54 хвилини 17 липня 2014 року Дубінський дав вказівку підлеглому бойовику терористичної організації ДНР Харченку перевезти ЗРК «Бук» до селища міського типу Первомайського у Сніжнянському районі Донецької області та здійснювати її подальшу охорону. Того ж дня у телефонній розмові, яка відбулася об 11 годині 24 хвилини, Дубінський повідомив іншому члену терористичної організації ДНР, що 16 липня 2014 року він та перший, тобто Гіркін, розмовляли з Москвою та вийшли на найвищий рівень. Тобто ми розуміємо, хто санкціонував збиття Боїнгу. О 13 годині 39 хвилин 17 липня 2014 року екіпажем ЗРК «Бук» за маршрутом у місті Сніжне, вулиця Леніна, вулиця Декабристів, вулиця Карапетяна, вулиця Гагаріна зенітну установку своїм ходом було виведено на вогневу позицію сільськогосподарське поле біля селища міського типу Первомайське, південніше міста Сніжного Донецької області. Географічні координати нами встановлені. О 16 годині 19 хвилин екіпажем ЗРК «Бук» було здійснено пуск ракети по пасажирському літаку «Боїнг» з реєстраційним номером малайзійських авіаліній рейс MH17, який слідував ешелоном польоту FL-330, тобто на висоті 10 тисяч метрів. О 16 годині 20 хвилин 3 секунди бойова частина ракети вибухнула зовні та вище лівої сторони кабіни пасажирського літака «Боїнг», внаслідок чого бойові елементи ракети одночасно відокремили кабіну літака від передньої частини фюзеляжі. Вказане повітряне судно було знищено та всі 298 пасажирів та членів екіпажу загинули. У подальшому о 16 годині 48 хвилин 17 липня 2014 року Харченко доповів Дубинському, що вони знаходяться на місці та вже збили один літак. 18 липня 2014 року, я багато чого опускаю, якщо є необхідність на сайті подивитись, найбільш такі, о 8 годині 1 хвилині Харченко доповів Дубінському, що особа з позивним бібліотекар вже вивезла «Бук» на території Російської Федерації. Таким чином, громадянин Російської Федерації Гіркін підозрюється в тому, що він, перебуваючи на території Донецької області, вчинив терористичний акт, що призвів до загибелі 298 людей. Для того, щоб ви зрозуміли, як ми до цього дійшли, я пропоную переглянути презентацію, яка була здійснена, коли ми, керівники міжнародної слідчої групи, зустрічалися в Нідерландах з потерпілими напередодні оприлюднення результатів розслідування 28 вересня 2016 року. Там, в принципі, без конкретизації осіб, бо для того, щоб встановити ж і роль кожного в цьому злочині, потрібні були наступні кілька років. And how was the weapon brought there and removed again? The investigation team was able to answer those questions. In this respect, a large quantity of evidence has been gathered. We have analyzed the location of the telephone towers which received signals from the telephones of the officers escorting the Buck convoy. Telephone traffic between those officers and their commanders was recorded. On several occasions during those intercepted conversations, they speak about where they are and the route to be followed. Паузу, можна? There are numerous witnesses. Я прокоментую відразу. Це обстановка в місці, де був збитий Боїнг. Що ми відразу зробили? Ми встановили базові станції, які були в цьому районі, і почали аналізувати трафіки з'єднань і перехоплені розмови для того, щоб зрозуміти, хто може бути причетний до
цієї, до вчинення цього страшного злочину. Відразу поясню, після того, коли ми це опублікували, почали надходити коментарі, як класно працюють за кордоном і чому ми не можемо цього. Насправді все це зроблено на території України, слідчі дії можуть проводити тільки слідчі України. Тобто міжнародна слідча група нам допомагала в певній мірі, але зроблено всі докази на території України, які збиралися, вони зібрані руками слідчих, оперативників і експертів нашими. Тобто те, що це на іноземній мові, це для потерпілих, щоб вони розуміли, що, що робота проводиться, робота величезна, і що всі докази, які вони об'єктивно підтверджують саме те, що я зачитав в цій підозрі. Будь ласка, далі. Who saw the buck Tila pass by. Especially after last year's call to the public, many persons reported that they were willing to testify. The buck Tila was photographed and filmed several times while being transported along that route. The photographs and video clips that the team found on social media were checked for authenticity. Фото з інтернету теж наклали. All telecom data and intercepted telephone calls that have been examined by the investigation team demonstrate that the buck Tila was brought into the Ukraine from the Russian Federation. Subsequently, the weapon was transported in a convoy with separatists from eastern Ukraine to the final launch site. Ну, це монтаж, це не. How did they proceed? Around 8 o'clock in the morning, a witness saw the convoy with the buck Tila in Yanakiva. In the previous hours, the convoy had traveled along a certain route from the Russian border, as appears from telecom information, including the following intercepted telephone conversation. Алло. Алло. Ты где вообще сейчас? Или две привез, скажи мне. Нет, одну, потому что там у них пошла непонятка, они на штраф не перекинули сюда. Я понял. Грузили, своим ходом пригнали. Смотри, ты ее не этот, она своим ходом пришла или на траве? Ну, перешла через полоску. А сейчас ты привез ее на траве, да? Да. Значит, смотри, ты ее никуда не этот самый, сейчас я скажу, куда ей выдвигаться, она вместе с танками Востока пойдет, ясно? Да? Ага. Алло, понял. Будь на связи. Хорошо, все, ага. Ще паузу можна? Тобто, ви бачите, що зараз уже нам зрозуміло, як розбивалися ці події. Але на той час зрозуміти, хто що до чого, з десятків тисяч радіоперехоплень, і знайти їх, це не величезна аналітична робота. Дякую, далі. Buck Tila crossed the line, in other words, passed the border, and was transported on a trailer, a white Volvo truck with a red low loader. On several photographs and videos that we found on social media and otherwise, the Volvo can be seen bearing the Buck Tila with anti-aircraft missiles under a camouflage net. Witnesses that we have spoken to also testified that they had seen this vehicle with four missiles. The truck was escorted by a Volkswagen transporter and a UAZ Jeep. The escorting officers were several armed men wearing uniforms. In Donetsk, the convoy stopped for some time at two locations, first at a crossing, and later on, after the convoy had turned around, it stood still on a strip at the side of the Makivka highway. In Donetsk, the convoy was seen by many witnesses, and also frequent reports about this convoy appeared in social media. Pari Imach published a photograph of the convoy in Donetsk in its magazine. This photograph was a so-called still from a video. In the meantime, the investigation team has obtained the original video footage of the transport in Donetsk. Starting at 1100 hours, the завдяки цьому відео і цьому телефону ми встановили, кому належить цей трейлер, встановили особу з числа бойовиків, яка її забрала на автопідприємство в місті Донецьку. І через три роки нам вдалося цю особу, коли вона, нічого не підозрюючи, що ми про неї знаємо, перетинала кордон на підконтрольній нам території з Російської Федерації, ми його затримали, зараз він відбуває покарання тут, в Україні. Будь ласка, далі. Convoy continued on main road 21.
into the direction of Makivka, Suresh, Torres, and ultimately to Shnichna. Several moving images have been made that show the truck with the Bakhtila. These videos, which are in the hands of the investigation team, were made in Makivka and in Suresh. Зрозуміло, це відео з інтернету, яке з'явилося, ми встановили, хто звідки його знімав. In Torres, the convoy was also seen multiple times, of which the investigation team has managed to obtain new images clearly showing the Bakhtila and the escorting vehicles. For safety reasons relating to the person who actually made these images, the background has been cut out. Around midday, the white Volvo lowloader with the Bakhtila arrived in Shnichna. In Shnichna, the Bakhtila was loaded off the truck near the Fershet supermarket. From there on, the Bakhtila drove further on its own. In Shnichna, it passed by an apartment building. Then, the last moving images of the Bakhtila that are available show the system while driving towards its final destination. This final destination is farmland near Pivomaisky. This is 21 kilometers southeast of the spot where flight MH17 crashed, around 20 past 4 in the afternoon. The investigation team has collected a large amount of evidence for the determination of the precise launch site of the Buk missile. This evidence shows without any doubt that this farmland near Pivomaisky can be pointed out as the launch site. What does the evidence consist of? The investigation team has recorded statements of many witnesses. Some witnesses were very close to the launch site when the missile was launched. These witnesses spoke about a very loud noise, a violent explosion, and a high whistling sound. Other witnesses have testified that they had seen a plume of smoke, that they had seen the Bakhtila at the launch site in Pivomaisky and immediately afterwards saw the missile that had been launched. In addition, some witnesses testified that they had seen an airplane crashing. Several witnesses had seen the inversion trail of the missile. The witnesses described the trail as white, very thick and very long. This photograph of the inversion trail was made in Torres and was distributed through social media. The photo was examined by the Netherlands Forensic Institute. The NFI does not have any indications that this photo was manipulated. The Dutch Meteorological Institute also examined the photo, and they note that this was not a cloud or an airplane's contrail. In addition, in the spring of 2016, after long research on social media, the investigation team found two new photos. Since it is difficult to see the inversion trail on the photographs, we show you the photos with a filter. An analysis of visibility lines was made of the first photo and the statements of witnesses. The direction in which the witness was looking when he or she saw or photographed the trail. The spot where these visibility lines come together is located very close to the aforementioned farmland near Pivomaisky. There are also intercepted telephone conversations which refer to the launch location, among which the following conversation. Да, Лёнь, ты слышишь, это самое, это получается за Снежным блокпост последний перед Степановкой, налево. Правильно я сориентировался? Вот ты в Степановке должен идти направо, через поле идти на этот, на Снежное, да, блядь, ебаная? Ну да. Вот иди на Снежное. Це виводять на бойову позицію БУК. The telephone of one of the participants to this conversation connects with the telephone tower, which is located closest to the launch site. In addition, the description of the surroundings in this conversation, the field and the forest, corresponds with the surroundings of the launch site in Pivomaisky. Several journalists went to the launch site near Pivomaisky. Some of them were shown a piece of land which had been burnt. They saw some scorched land, measuring about 30 by 30 meters.
Other journalists spoke to inhabitants of the area, who told them that the field had been on fire on the 17th of July 2014, and that they had ploughed the field in order to prevent the whole field from catching fire. It was clearly visible that the field had been ploughed. Це справжня фотографія журналістом іноземним зроблено. Міжнародна слідча група за кордоном допитала його. Has also interviewed witnesses about this location. The satellite images which were made of this location on the 16th of July and the 21st of July were also examined. Because of the cloudy weather, images from the days in between could not be used. The images before and after the crash show significant differences. The photo of the 21st of July shows the charred and ploughed piece of land that could not yet be seen on the photo of the 16th of July. The 21st of July photo also shows tracks of Caterpillar vehicles. Immediately after the launch, the Bakhtila was removed. There are hardly any images of the route along which the system was removed, since this took place late in the evening and during the night. However, we have been able to partially establish the route through analysis of telecommunication data and on the basis of the statement of a separatist who was involved in the removal of the Bakhtila. It is believed that the Bakhtila drove into the direction of Shnichna autonomously. There it was reloaded onto the white Volvo lowloader in the late evening hours of the 17th of July. From there, the lowloader went to Krasny Luch and then via Debaltseve to Luhansk. In Luhansk, in the early morning, a video was made of the Volvo truck with the lowloader carrying the Bakhtila. One can see зараз буде видно, що однієї ракети не вистачає. Three missiles on the installation. From there, the transport moved on to the Russian border, and then crossed that border. The JIT has intercepted telephone conversations which took place in the morning of the 18th of July 2014. These conversations demonstrate that at that moment, the Buck was already back in the Russian Federation. Они довели до перекрестка, машину оставили, пацаны пошли дальше сами. Так. Все, машина ушла туда, куда надо. И дошла нормально все. Там просто начались непонятные звонки от 10 человек. От 60. Це доповідь про те, що Бук на его номер начали перевезли до Росії. Тогда-то, що то один, то второй, то третий, то четвертый, то он говорит, я уже заебал. Потом, говорит, там Стрелков начал звонить. Ну. Ставился. И он взял, выключил телефон. И пиздец, блядь. И мы не знаем, где машина вообще. Машина в России. О, блядь, вчера говорю, блядь, мы не знаем ночью, блядь. Я вернулся только, блядь, там все нормально было. Ему позвонило 8 человек разных, блядь. Он передал машину, ему разные, блядь, звонят, блядь, 8 человек, блядь. Он поэтому телефон и выключил, блядь. Никуда назад он ее не вел нихуя. Так доложить о том, что произошло, вы могли мне? А что докладывать? Где сейчас пока... машина? Машина уже давно в России находится. Он ее сразу передал, блядь, машину тем, кто встречал. Кому? Блядь. Кому? А? Ну, ще є там цікавий ролик, який ви, мабуть, читали, що Росія намагається всілякими способами уникнути відповідальності за цей страшний злочин, запускають різні дезінформаційні матеріали, що нібито там були і літак український, що ракета була воздух-воздух. Там під номером 2 є матеріали експертизи, які однозначно доводять, was shot down by a Buk missile from the 9M38 series. We can state this with certainty, partly due to the results from forensic examinations, which were conducted by a team of forensic experts from the different countries who participate in the joint investigation team. Pieces of debris from the airplane, as well as possible parts of a weapon, were collected in the Ukraine. These items were transported in trucks and containers to Khilsarayn, where they checked whether parts of a weapon were indeed present among those items. The pieces of debris from the airplane were also checked for parts that це might originate from a weapon. In Hilversum, the bodies of the victims were examined збирали to find out whether Бука any metal particles of a weapon could be found in them.
During the examinations in Hills Orion, different parts of a missile were discovered, such as a venturi and a wing. In order to find out which missile was involved, the team collected reference material for comparison. The 9M38 series includes two types of missiles which are almost identical. The investigators dismantled several Buck missiles from the 9M38 series. Це ми туди відвезли таку ж саму ракету для використання при проведенні експертизи. Це не та ракета, що збила, а це така ж ракета. For the furnishing of proof, the investigation team cannot exclusively rely on individual parts of the weapon that were found at the crash site. After all, the crash site was not a closed-off crime scene, but a freely accessible area, except for the investigators of the JIT. The team had to establish whether there is a casual link between the parts found and the shooting down of Flight MH17. For this reason, it is crucial to have conclusive evidence available to prove that those parts had not already been present at the site before the crash, or had been left at the site after the crash by third parties. Such evidence was also found. We will show two relevant examples of this evidence. The warhead of the 9M38 consists of an explosive core and a sheath of pre-formed. Це вражаючі елементи, які стоять лише на ракетах типу Бук. While conducting post-mortem examinations on the bodies of the cockpit crew, several of these particles were recovered. Moreover, one of these particles found shows traces of glass. Це ті, які були перед цим з експериментальної ракети. The Netherlands Forensic Institute has shown that this is the same type of unique glass. А зараз будуть ті, що дістали з літака і з трупів. This means that the particle penetrated the aircraft from the outside, right through the cockpit window. Furthermore, a ball of twisted metal was found in the groove of one of the cockpit windows. This ball of metal appears to be part of a missile of the 9M38 type. The shape, dimensions, and milling traces on the metal match exactly the same part of the Buck missile that had been dismantled by the investigation team. The fact that the metal ball was distorted proves clearly that it must have been shot into the window groove with great force. Partly based on these results from the forensic investigation, we can deliver convincing evidence that Flight MH17 was shot down by a Buck missile from the 9M38 series. Добре, дякую. Ну це, в принципі, все, що я на сьогоднішній день можу винести на широкий загал. Досудове розслідування триває, як кажуть, про подальші результати після узгодження з усіма членами міжнародної слідчої групи ми теж будемо звітувати перед суспільством. Ну, ще поясню, що в групі слідчі Нідерландів, в Нідерландів дах такий закон, що звітувати всім можна тільки після того, як відзвітували потерпілим. От те, що було доведено потерпілим, можна оприлюднювати. Дякую. На жаль, ми обмежені у часі, тому коментарі можете взяти у спікера персонально, а ми будемо рухатися далі і розпочинати останню четверту панель. Дякуємо.